П'ятниця, 3 квітня. На календарі для вас працює Каріна Риган. Доброго вечора. Сьогодні у підсумковому випуску доби ви почуєте про таке. Карантинні заходи, контроль за дотриманням. Фейкова новина, епідситуація на Тячівщині. Дистанційне навчання, переваги та недоліки. Захисні маски, власне виробництво. У Закарпатській ОДА повідомили, що офіційно підтверджена кількість інфікованих закарпатців зросла до 24. Виявилося, що перша закарпатка із коронавірусом інфікувала не 19 осіб, як раніше повідомлялося, а 20. Лабораторно підтверджено коронавірусну інфекцію методом ПЛР у 24 закарпатців. Це перша пацієнтка із підтвердженим діагнозом на Закарпатті із міста Мукачево. Захворіли 20 осіб, які з нею контактували. Також коронавірус підтвердили в однієї особи із міста Ужгород і двох із Тячівського району, повідомили в ОДА. Відтак, загальна кількість закарпатців, хворих на коронавірус, зросла до 24. Окрім того, за минулу добу було проведено 29 швидких тестів на виявлення коронавірусу. 15 744 закарпатці, які повернулися із-за кордону, знаходяться на самоізоляції. Складено 4 протоколи про порушення режиму самоізоляції. Хочу повідомити, що Закарпатський лабораторний центр вчора ввечері був верифікований київською лабораторією. І тепер ми не будемо відправляти тести на Київ, а рішення буде прийматися в нас лабораторією відносно тестування ПЛР. І зразу ця інформація буде висвітлюватися на сайті МОЗ. Значить, станом на сьогодні, на зараз, у нас є підтверджених 24 випадки. Значить, з них 21 – це Мукачево, 2 – Тячівський район і 1 – це місто Ужгород. Значить, вся наступна інформація стосовно кількості захворювань по Закарпатті буде відображатися на сайті МОЗ і оновлюватися буде 2 рази в день – в 10 годин і в 22 години кожного дня. Тому всю цю інформацію на майбутнє користуйтеся офіційним сайтом МОЗ. Станом на сьогоднішній день в обласній інфекційній лікарні знаходиться 2 людей, яких підтверджено COVID-19. Інші громадяни, які там знаходилися, з негативним результатом виписані додому. Ви всі пам'ятаєте, що це був випадок із нашим одним прикордонником, і був один громадянин із Сваляви, в них результати негативні, вони виписані. На жаль, уже сьогодні буде поступати в обласну інфекційну лікарню 3 чоловік. 2 з них – це ті, які вже ввійшли в ту статистику, 24, значить, і 1 громадянин сьогодні, який доправляється швидкою допомогою до обласної інфекційної лікарні. Ті, які знаходяться на сьогодні там на лікуванні, стан їх задовільний, вони не мають загрози життя і вони отримують всі медикаменти. Контактні особи людей, які знаходяться в обласній інфекційній лікарні, і коло їх спілкування дообстежується епідеміологами, а також сімейним лікарем. З понеділка, 6 квітня, в Україні забороняється рухатися групками більше ніж 2 особи, гуляти у парках та ходити у громадських місцях без маски. Про це повідомляє телеграм-канал прем'єра Дениса Шмигаля. Заборонено й 6 квітня переміщення групою більш ніж 2 особи, крім випадків службової необхідності та супроводження дітей. Також із 6 квітня забороняється перебувати у громадських місцях без вдягнутої маски чи респіратора. Крім того, забороняється відвідувати спортивні та дитячі майданчики, парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові чи прибережні зони, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності. Забороняється перебувати на вулиці без документів, перебувати в громадських місцях дітям до 14 років без супроводу батьків. На Закарпатті зросла кількість підтверджених випадків на коронавірус. 2 з них зафіксували на Тячівщині. Про стан пацієнтів, готовність лікарні та загальну епідситуацію дивіться у наступному сюжеті. 2 квітня ввечері стало відомо, що на Закарпатті кількість інфікованих на COVID-19 зросла до 24 осіб, 2 з них – жителі Тячівщини. Пізніше мережа облетіла новина про те, що мешканець Вільхівців помер від коронавірусу. Однак головний лікар Тячівської районної лікарні спростував цю інформацію. За його словами, в чоловіка були інші патології, до того ж померлому робили 3 тести. Жоден з них коронавірус не підтвердив.
Є багато фейків стосовно сьогодні тячівської ситуації, значить це не відповідає дійсності, і люди, які будуть поширювати фейкові різні інформації, будуть нести кримінальну відповідальність за поширення неправдивої інформації. Готуючись до поступлення хворих на COVID-19 у Тячівській районній лікарні провели деякі організаційні заходи. Саме запроваджена обмежена госпіталізація. Відтепер приймають лише ургентних хворих. На базі лор-відділення ми додатково розвернули ліжка. Там встановили зараз і апарати ШВР, якщо хворі, які будуть поступати, щоб можна їм надавати не в загальній реанімації. Щодо забезпечення лікарні, то наявні 9 апаратів ШВЛ, всі в робочому стані. Розповів пан Ярина, що саме планують закупити на виділенні 1 200 000 гривень з районного бюджету. Цього плануємо один апарат ШВР, плануємо концентратор кисню закупити, плануємо закупити декілька функціональних ліжок для цих хворих. Також тут плануємо закупити, бо у нас недостатньо моніторів пацієнта, і газовий аналізатор, якого на сьогоднішній день лікарня немає. Складною залишається ситуація з певними видами захисних засобів. Зокрема, обмежено є кількість спеціальних халатів для медперсоналу. Складною ситуація залишається по біозахисних халатах. Нам вдалося за кошти, власні кошти лікарні закупити 60 халатів таких. Отримали такі халати по фонду благодійного, отримали централізовано, які були завезені з Китаю, 30 штук цих комплектів. І цього дуже мало на випадок поступлення хворих на коронавірус, адже костюм придатний лише 3, максимум 4 години. А от масками і антисептиками наразі забезпечені. Завдяки також благодійній допомозі Петьовка Василя Васильовича нам уже завезено, значить, захисні окуляри. 140 штук роздано по всіх відділеннях, які будуть надавати медичну допомогу. Також з цього було перед цим завезено 100 літрів дезінфікуючих засобів. І на завтра, знаю, що мають нам ще завезти, опять же, від Василя Васильовича мають завезти маски і антисептики. Тож бачимо, що лікарня готується до гіршого, аби при необхідності вчасно і якісно не лише надати допомогу хворому, а й захистити своїх працівників. Та найважливішим є свідоме розуміння небезпеки вірусу громадянами і дотримання ними карантину. Карантин все суворішає. Аби вберегти життя і здоров'я своїх громадян, влада України вводить все більше обмежень та заборон. Чи дотримуються їх в Тячеві? Зараз спробуємо з'ясувати. Я у це не вірю. Тому що Боже Писання написано, що в утробі матері дитина, а вже її життя написано повністю. Пов'язки дикі, але з того, я от сюди йду, то я мушу носити, а так я не вірю. Стараємось, тільки що приобрели ще запасні рукавички, щоб в нас все було при нас. Здоров'я важливіше за все. Ви знаєте, з мого оточення дуже всі сумлінно ставляться, служби ведуться по онлайн. І моя бабушка, і одна, і друга, і дочка дуже віруюча, вони все в онлайн. Зараз тільки, що я прийшла з похорону, дійсно, не було ні цілувань ніяких, не було нічого. Скромненько всі поставали ззаді, притримуються люди, мабуть. Звичайно, що дотримуємося. Обробляємо руки, носимо маски. В поліклініці перед входом без масок нікого не впускають, обробляють руки. Санітарки миють коридори, обробляють столи, поверхні. Дотримуємось. До слова, Тячеві справді пустує. Переважна більшість краян носять захисні маски, а у місцевих магазинах дотримуються дистанції та загалом карантинних норм. І ми повністю згідні з думкою, що закони вводяться для того, аби їх дотримувалися. Тому, шановні глядачі, будьте свідомими і обачними. Стежте за особистою гігієною, носіть захисні маски і рукавички, бережіть себе і своє оточення. І тоді все буде добре. Міністерство охорони здоров'я отримало 3 000 упаковок препарату Плаквелін для лікування інфікованих коронавірусом. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Компанія Sanofi передала фізично препарат лише 2 квітня. У нас вже готовий відповідний розподіл. Передали 3 000 упаковок, 2 250 упаковок роз'їдуться по всіх областях, 750 упаковок залишається у Києві для швидкого реагування. 3 квітня буде підписаний наказ на відповідний договір, і це відразу поїде по регіонах. За словами міністра, Плаквелін зараз
зараз єдиний препарат, у якому є активна речовина, що безпосередньо впливає на лікування при коронавірусі. Він також додав, що є домовленості з іншими компаніями на постачання аналогічних препаратів. Зокрема, на наступному тижні готуються отримати препарати для лікування 20 тисяч пацієнтів. Але найголовніше, за словами Степанова, що в Україні вже є підписаний протокол лікування, тому що раніше лікарі не були нічим озброєні. Воловаччина – один з районів, де за статистикою значна частина населення систематично їздить на заробітки до країн ЄС. Чи перебувають на самоізоляції ті, хто зараз повернувся додому, перевіряє місцева влада. Та чи дотримуються тутешні жителі карантинних заходів? Дивіться далі. Приїхав за кордону, сиди вдома. Дотримуватися самоізоляції. Заробітчан, які в ці дні повернулись додому з інших країн, а таких на Воловеччині чимало, активно закликають представники влади. Наших людей дуже багато працює за кордоном. І зараз останнім часом особливо масово повертаються, буквально масово повертаються і наші люди з різних країн, то і Чехія, і Словаччина, і Польща, і Угорщина, ну, зі всієї Європи фактично. Розпорядженням селищного голови у нас була створена група оперативного реагування, і ми стараємося виявляти таких людей, складаємо такі списки, обдзвонюємо тих людей обов'язково, виясняємо, коли пересікли границю, пояснюємо, які умови їхнього перебування. Також влада активно співпрацює із правоохоронними органами. Та встежити за усіма складно, а тому сподіваються і на сумління самих людей. З поліцією ми також працюємо, але повідомляти в поліцію ми маємо лише про тих людей, котрі не виконують умов. Якщо ми таке знаємо, то зобов'язані просто повідомити. Але в нас такого ще поки що ми, ну, по крайній мірі, не засікли, щоб хтось не виконував умов. А з поліцією у нас дуже тісна співпраця, обмінюємося інформацією, просто обмінюємося. Вони мають якусь певну інформацію, у них дільничні працюють, також у нас депутати. Хвилюється місцева влада й через релігійні свята, що наближаються, адже тут люди звикли відвідувати храми щотижня, а це зараз може бути вкрай небезпечно. Тож як вирішити ситуацію, обговорюватимуть зі священнослужителями. Ми вже в телефонному режимі поки що переговорили зі всіма священниками, питали їхніх думок, радилися, запитували, чи вони дезінфікували свої культові приміщення. Так, дуже толерантно відносяться, розуміють проблему, кажуть, що вони дезінфікують і періодично повторюють дезінфекцію, не проводять ніяких масових служінь на даний момент. Та деякі жителі району не до кінця усвідомлюють, наскільки інфекція може бути небезпечна. Добре, у нас дуже добре. Ми в горах, у нас все пройде. Я дуже вірю в Господа Бога. Якщо людина вірить у Господа Бога, значить, що Бог дасть, то людина від того нікуди не втече. А входите в церкву зараз? Обов'язково. А ви знаєте, що там небезпечно зараз? Не знаю і не хочу чути, де благословено Господом Богом, там ніде біди не буде. І я за того не бою. Я і служба йде, ми на дворі, ми одне від другого далеко стоїмо. То не буде також, бо ми не преклоняємося, Бог знає, куди, Бог знає як. Просто йде молитва, йде служба Божа. Маска, перчатки, засоби гігієни і відстань 1.5 метра. І вдома сидіти найкраще. А чого ви сидите вдома? Засоби гігієни придбати. Не ходжу в церкву, не ходжу. Ну, взагалі не ходите чи зараз? Зараз не ходжу, а так ходжу. Тим часом представники влади не припиняють наголошувати. Усі карантинні заходи – це вимушені міри, і громадяни мусять їх дотримуватись, щоб зберегти здоров'я своє та своїх близьких і рідних. Аби використати робочі ресурси в карантинний час із користю, швейна фабрика в Віршаві перепрофілювалася на виробництво захисних масок. Проте звідки матеріали, скільки шиють за зміну та чи планують продавати ці засоби захисту – дивіться в сюжеті Ірини Марків. Пошив одягу для професійних велосипедистів – трико, футболки, жилетки, куртки, шкарпетки, рукавички. Така спеціалізація у шведської фабрики, що функціонує в Віршаві. Костюми, що тут виробляють, носять кращі спортсмени по всій Європі. Та карантин однаково діє для всіх, тому підприємство тимчасово призупинило роботу. Однак працівники її час вдома гаяли недовго. Перепрофілювалися і почали шити захисні маски. Ця фірма займається переробкою давальницької сировини. Ми шиємо трикотажний одяг для велосипедистів. Тепер ми трохи допомагаємо місту Віршави, шиємо маски для жителів Віршави та району.
Працівників на фабриці близько сотні, та на час карантину на роботу вийшла лише половина, аби дотримуватися всіх превентивних норм. Маски тут раніше не шили, та й не всі шведські машинки до такого виробництва пристосовані. Але жінки вчаться, розуміють всю важливість цієї допомоги. Для того, щоб допомогти країні і нашим людям, ми як з великою любов'ю сіли пошити маски, щоб дечому допомогти людям і самим собі. Скажіть, будь ласка, скільки часу йде на пошиття одної такої? Ну, 5 хвилин десь так, може і менше. Помало якось, не знаю, як вам казати. Не дуже легко, но стараємось. Потрібно, бо не можна їх купити в аптеці. Я думаю, що 1000, тому що, ну, як вам сказати, у нас машинки не розчитані, щоб шити ці маски. Ну, універсалки треба, дівчата, щоб ще навики взяли. Ну, на цей час, якщо сьогодні пошиють 1000, я дуже радий буду. Може, завтра вже буде 2000. Матеріалом, за словами пана Євгена, поки що забезпечені. Допоміг нам знайти матеріал Пітьовка, депутат Верховної Ради. Половина оплатив я і половина другі спонсори. Щодо собівартості одної маски, не враховуючи роботу, то це 10-15 гривень. Та продавати їх тут ніхто не збирається. Всі захисні засоби, що пошиють на цьому підприємстві, передадуть керівництву міста. А далі вже на розсуд голови Іршавської ОТГ розподілять по лікарням чи роздадуть потребуючим, аби так чи інакше допомогти рідній громаді. З початку введення карантинних заходів зріс попит на маски. Ціни в деяких закладах на засоби захисту були просто космічні. Яка ситуація наразі, чи є дефіцит та яка їхня вартість – дивіться у сюжеті моїх колег. З самого початку запровадження карантинних обмежень було зрозуміло, що уникнути спекуляцій на масках не вдасться. Обмежена кількість та шалений попит зробили свою справу. Вартість зросла в 10 разів. Я, якщо чесно, брала перед карантином маски 17,50. В аптеці знайшла. Ну, колись вона була 2 гривні, а тепер було колись по 17, але потім не стало. Все. Наразі ж ситуація більш-менш стабілізувалася. Купити маски можна і в супермаркетах. Адміністратори підтверджують, ціни на засоби індивідуального захисту знизилися. Перша поставка масок у нас була по 15,90. Зараз комерційний відділ знайшов нашого українського виробника. І ми маємо у продажі маски по 8,90 одноразові. Зниження ціни в першу чергу пов'язують з тим, що чимало українських та закарпатських, зокрема. Підприємств перепрофілювалися на пошив засобів індивідуального захисту. До того ж, експорт масок заборонили. Скарг на маски не було ні від кого. Всі купують. Звичайно, хотілося б, щоб ціни на маски були нижчими, але в адміністрації супермаркету кажуть, враховуючи вартість закупівлі та доставки, станом на сьогодні це неможливо. Ми пошукали в інтернеті, відвідали кілька найпопулярніших сайтів. Оголошень багато, проте дешевше, ніж 8 гривень за одну не знайшли. І це за умови замовлення певної кількості штук або на певну суму. Додайте сюди доставку і вийде приблизно на одне. Новий і такий необхідний. Сьогодні група енергетичних компаній подарувала Ужгородській міській клінічній лікарні надсучасний бронхоскоп. Цей ефективний прилад найкраще діагностує легеневі хвороби. Новий і такий необхідний. Сьогодні група енергетичних компаній «Ренер» на чолі з Андрієм Андрієвим та Сергієм Ковачем подарувала Ужгородській міській клінічній лікарні надсучасний бронхоскоп. Цей ефективний прилад найкраще діагностує легеневі хвороби. Я звернувся до Івана Ілліча Кулаха з проханням, чим наша група компанії «Ренер», щоб ми щось зробили корисне для нашого медичного закладу. І Іван Ілліч попросив в першу чергу, що їм треба саме бронхоскоп, що сьогодні поступають люди з важкими захворюваннями легеневої частини, і в них немає апарата, який може зайти всередину і оглянути степінь враження легень. Це японський бронхоскоп, японського виробництва компанія «Олімпус». Для міської лікарні цей апарат дуже важливий, адже щодня кілька пацієнтів потребують медичного огляду саме через бронхоскоп. Досі лікарі змушені були позичати його в інших медичних закладах міста. Нам все не вистачало бронхоскопа. Щоб цим бронхоскопом спокійно колега заходить у бронхи, він передивляє цю ситуацію, що є. Якщо є якась патологія, він бере біопсію. І дуже хорошо, що він санірує цю бронхіальне дерево. І не кожна людина, коли вона лежить на апаратах, крайне важка, вона не в змозі все відкашляти, і ми не можемо все відсмоктувати. І ми не можемо чітко мати картину, що там є, що там створиться в тих легенях. Дякую.
дякуючи Андрію Остаховичу, ми все дуже просили, але ніколи не вийшло. Зараз він нам подарив цей апарат для наших хворих, і ми маємо чітку картину вже цим важким хворим, який є на важка патологія бронхіального дерева. Завдяки бронхоскопу, зазначають лікарі, можна швидко встановити чіткий діагноз, оглянути стан легень, побачити патології та виявити ранні стадії онкозахворювань. Під час нинішньої пандемії коронавірусу цей прилад допоможе врятувати життя ужгородців. На Великоберезнянщині під час сварки чоловік вилив на односельця горючу рідину, підпалив та втік. Інцидент трапився 2 квітня. Правоохоронці встановили, що того дня 38-річний потерпілий гостював у свого приятеля вдома. Під час застілля між 33-річним господарем та його гостем виникла раптова сварка. У ході суперечки чоловік вхопив пластикову пляшку із паливною рідиною, вилив її на свого гостя, підпалив та втік. Із численними опіками потерпілого доставлено до обласної лікарні. За фактом замаху на умисне вбивство слідчі відкрили кримінальне провадження. 33-річному вишківчанину найближчим часом обиратимуть запобіжний захід. Слідчий клопоче про тримання під вартою, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. СБУ затримали ромського авторитета Горбатого, причетного до стрілянини у таборі на Мукачівщині. Як раніше повідомлялося, 1 квітня у ромському таборі у селі Великі Лучки на Мукачівщині сталася стрілянина. За інформацією поліції, конфлікт стався між 2 групами за контроль над табором. Повідомлялося про вогнепальні поранення у 2 осіб. Вже того дня було затримано кілька причетних. Вчора стало відомо, що СБУ спільно із прокуратурою затримали ромського авторитета Горбатого під час вимагання грошей. Він же причетний до стрілянини у селі Великі Лучки. Про це повідомив Віталій Глагола. 2 квітня ознаменувалося для ужгородців відкриттям, що у центрі міста облаштовують місця для платного паркування авто вартістю 15 гривень за годину. У міськраді з посиланням на департамент міського господарства повідомили, що перелік майданчиків для платного паркування, у тому числі відомості про їхнє місцезнаходження, загальну площу, кількість відведених місць для паркування, було визначено рішенням міської ради ще 22 лютого 2018 року. У міській раді інформують, що зараз відбуваються підготовчі роботи із облаштування платної парковки. Наноситься розмітка, встановлюються інформаційні стенди. Дорожні знаки, які наразі забороняють паркування, продовжують діяти до моменту встановлення на їхньому місці інших дорожніх знаків, які інформуватимуть про платне паркування, уточнюють у департаменті міського господарства, наголосивши, що міська рада передбачила безкоштовний заїзд та стоянку для ужгородців, які проживають у будинках, розташованих на території парковки або в її межах, периметр доступності 50 метрів, і для підприємців, які здійснюють завіз продукції на ринок на певний погоду. Час. Платна парковка на вулиці Олександра Феденця, яка запрацює не раніше червня 2020 року, має забезпечити надходження до міського бюджету у понад 130 тисяч гривень щомісяця. Ужгородці підтримали петицію про перегляд конкурсу та умов платного паркування у місті. Усього за кілька годин зареєстрована сьогодні петиція про платні парковки у центрі Ужгорода зібрала необхідні 250 підписів. У документі сказано: вважаємо неприпустимими відсутність громадських слухань з питання платного паркування у центрі міста, а також оголошення про тендер у непопулярних засобах масової інформації. Вбачаємо у цьому корупційну складову. Також не розуміємо, чому міська рада вважає економічно обґрунтованою ціну у 15 гривень за годину паркування у зв'язку із тим, що у серці нашої столиці Києві на вулиці Хрещатик паркування коштує дорожче, а вулиця там із трафіком більше у рази. Тепер міська рада зобов'язана розглянути прохання мешканців міста. Автори петиції вимагають скасувати діючі договори і публічно переглянути прийняті рішення та провести тендерну прозору процедуру. Закарпатський прикордонник вимагав 10 тисяч хабара за пропуск масок через зелений коридор. У прес-службі Мукачівського прикордонного загону розповідають, що прикордонника затримали під час отримання ним 10 тисяч гривень хабара. За попередньою інформацією, прикордонник одержав неправомірну вигоду у сумі 10 тисяч гривень від громадянина за сприяння в незаконному переміщенні товарів протиепідемічного призначення – 10 тисяч медичних масок, поза пунктами пропуску через державний кордон України до Угорщини. Наразі вирішується питання повідомлення затриманому про підозру, його відсторонення від займаної посади та обрання відносно нього запобіжного заходу. У разі доведення вини затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна.
Кабмін підвищив прогноз інфляції удвічі. Кабінет міністрів України оприлюднив оновлений макроекономічний прогноз, у якому підвищив прогноз інфляції у 2020 році із затверджених раніше 5,6% до 11,6%. Відповідна постанова уряду номер 253 опублікована на урядовому порталі. Оновлений макропрогноз говорить, що рівень безробіття складе 9,4%. Середньомісячна заробітна плата працівника – 10 700 гривень, а номінальна зарплата з урахуванням інфляції знизиться на 4,5% у порівнянні з торішнім показником. Вилучили товарів на 12 мільйонів. На Закарпатті викрили масштабну схему контрабанди товарів. Як наразі встановлено, підприємці ввозили до України різноманітні товари, які користуються високим попитом у населення без їх розмитнення, або ж розмитнювали із значним заниженням їх митної вартості. Товари зазвичай переміщувалися через пункти пропуску закарпатської митниці ДФС. За кордоном їх попередньо подрібнювали на невеликі партії у межах норми, нібито для особистих потреб громадян, і перевозили через кордон пасажирськими та вантажно-пасажирськими мікроавтобусами. Надалі товари акумулювали на складах до переміщення усієї партії, а вже після достатнього накопичення реалізовувались по всій території України за готівку по ринковим цінам поза офіційним обліком і без сплати відповідних податків та зборів. Загалом, за результатами проведених обшуків у Мукачеві правоохоронцями, вилучено близько 10 тисяч позицій дитячих іграшок, посуду і кухонних наборів. Їх орієнтовна вартість складає понад 7 мільйонів гривень. При обшуку складу у Виноградові виявлено та вилучено 1183 найменування різноманітної побутової та сільськогосподарської техніки. Приблизна вартість вилученої техніки складає понад 5 мільйонів гривень. З 1 по 5 число кожного місяця споживачі газу повинні передавати показання лічильників. Та у зв'язку із карантином зробити це можна виключно за допомогою дистанційних сервісів. З 1 по 5 число кожного місяця споживачі газу повинні передавати показання лічильників, та в зв'язку з карантином зробити це можна виключно за допомогою дистанційних сервісів – телефону, електронної пошти, вайбера та особистого кабінету. Аби закарпатцям було легко зареєструватись в особистому кабінеті, «Закарпатгаз» запровадив експрес-реєстрацію. Новинка розроблена саме зараз, аби у період карантину убезпечити споживачів газу та співробітників товариства від можливого інфікування. Для того у нас зараз діє експрес-реєстрація в особистому кабінеті. Вам потрібно тільки передзвонити на кол-центр 067-01-0304 та надати, сказати свій особовий рахуночок для того, щоб вам прийшло смс-повідомлення з вашим логіном та паролем, через який ви можете зареєструватися. Передавати показники в центрі обслуговування зазвичай приходять пенсіонери. Тепер у зв'язку з карантином їм пропонують надсилати смс або просто дзвонити в контакт-центр. Молодші за віком споживачі охоче пристають на пропозицію використовувати онлайн-сервіси. Люди від 70 років і вище вже не вміють тим користуватися онлайном вашим, фейсбуком, ютує в мене вайбер, фейсбук. Ну я ним не користуюся, я не вмію. Я завжди передаю показники через центри обслуговування, але такий карантин, бачу, що є різні комунікації, тому передам онлайн. Кожен споживач може мати доступ до послуг онлайн, витративши на це всього кілька хвилин для реєстрації одним дзвінком, а через особистий кабінет можна передавати показання лічильників газу, сплачувати за газ і його доставку, завантажувати квитанції та отримувати актуальну інформацію. І не тільки за допомогою особистого кабінету, аби передати показники газу, а зробити це потрібно з 1 по 5 число щомісяця, можна скористатися спеціалізованим вайбер-ботом. Для того нам потрібно зайти в Viber та відсканувати QR-код. У вас з'явиться вікно, в якому треба пройти підтвердження, що ви хочете зареєструватися в Viber-боті. Товаристві переконують, сервіси розраховані на різні цільові аудиторії, просять без зайвої потреби з дому не виходити. В умовах карантину на віддалений режим перейшла не лише офісна робота, а й освітній процес. Сидіння в гаджетах для учнів більше не забаганка, а умова доступу до навчання. Про переваги та недоліки освіти онлайн дивіться в наступному сюжеті. Карантин – не привід припиняти навчання. В цьому переконане Міністерство освіти і науки України. Кабмін видав постанову, згідно з якою з 12 березня в закладах загальної і вищої освіти, мистецьких і спортивних школах, дитячих садочках запроваджують дистанційне навчання. Робота вчителя і без карантинного режиму достатньо складна, а тут ще й додаткові умови. Перші дні, відверто кажучи, була певна така розгубленість, що і як робити. Але потім сіли, подумали, помоніторили найрізноманітніші навчальні платформи, які є у мережі, а їх є безліч. Всі мають свої плюси і свої мінуси. Найбільший мінус більшості з них
тому полягає, що вони вимагають оплату. Другий мінус полягає в тому, що буквально за кілька днів вони стали, навіть ті, котрі безоплатні, вони стали перевантажені. Попри це, вчителі підлаштувалися. Діти, з їхніх слів, ініціативу підтримали. Тим паче, що їм життя в телефоні ближче і зрозуміліше. Навчання у нас проходить через систему Едмодо. У системі є багато переваг. Це дає можливість учням бачити завдання, які їм скидують вчителі, проходити певні контрольні роботи, тести. Але недоліки в тому, що учням деколи складно самим зареєструватися в цій системі, тому що необхідно мати електронну пошту. Але вже учні 4 класу все-таки справилися. Великим недоліком більшості платформ, на думку вчителів, є формат подачі інформації, а саме монолог викладача. Діалог є набагато результативнішим. Найважче, напевно, нам проконтролювати те, що діти все-таки чи працюють вони, чи вони є долучені до екранів телебачення, чи вони є в даний... Те, що на комп'ютері не всіх ми можемо долучити, це теж правда. Наскільки якісно виконують завдання, хоч є можливість там обмеження в часі і так далі, але ми теж не можемо до кінця це все проконтролювати. І не можемо застосовувати різноманітні форми навчання. Ми не завжди бачимо, де є недоробки. Стосовно переваг дистанційного навчання. Навчання будь-де та будь-коли. Доступність матеріалів, зручність, економія ресурсів. А ще інтерес дітей. Вони це сприймають як нову пригоду. Щодо батьків, вони також залучені до процесу. Батьки також підключаються і мають змогу підключитися до до нашого класу на Едмодо, можуть бачити завдання і контролювати учнів. І багато батьків з нашого класу також вже зареєстровані. У різних школах дистанційне навчання відбувається по-різному. Єдиних підходів нема, так само, як немає однакових вимог, адже вчителі працюють з дому. З наступного тижня уроки вже транслюватимуть і по телебаченню. Проходитимуть вони щодня з понеділка до п'ятниці до кінця карантину. Починатимуться о 10:00. Проте, чи засвоїли учні матеріал, вчителі перевірять. Треба дати можливість вчителям і час для того, щоб вони зрозуміли, як охопили матеріал діти, чи все зрозуміли, чи можуть вони, так би мовити, цей час діагностувати ситуацію, мають можливість вчителі. Якщо в червні нам не вдасться повернутися до школи, то цей період часу, трошки такого періоду часу, буде у вересні, для того, щоб вчителі могли зрозуміти, як сприйняли матеріал діти на дистанційній формі навчання. Педагоги до такого розвитку подій готові. Відверто кажучи, я вам передам таку думку вчителів, що більшість колективу стоїть на тому, що добре, дистанційне, а спокійно, абсолютно можна працювати і в червні, бо все-таки багато моментів потрібно буде пройти заново. Це факт. І на сам кінець, діти сьогодні зростають у цифровому світі, і для них цілком природним є цифрове середовище, яке вони використовують для отримання та обміну інформацією. Вчителі зізнаються, що для них це трохи складніше, але якби не ця ситуація, навряд чи скоро б опановували нові навики роботи в інтернеті, а також соцмережі, якими живе сучасне покоління. Такою новиною завершую випуск. У підсумковій програмі «7 днів» дивіться про наступне. Криміногенна ситуація на Закарпатті, рівень злочинності, ціни під час карантину, невиправдане підвищення. На цьому я завершую випуск. Для вас працювала Каріна Риган. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!